Малюки з дитсадка – одна велика родина. Свято друзів для них – суцільні веселощі. Та попри зовсім юний вік, малеча вже має уявлення про дружбу. Дружба – це не толкатися, не ссоритися, не бітися. Діти святам завжди раді, а для педагогів та гостей садочка День дружби став приводом для дитячого свята з подарунками і посмішками. Адже вміння дружити формується у ранньому дитинстві. Я хочу висловити подяку організаторам цього свята, голові політичної партії нашого району, опозиційного блоку Сергію Сміловому. Саме завдяки таким заходам ми маємо змогу виховувати в дітях бажання жити в мирі і в злагоді в майбутньому. Молодіжний рух «Енергія життя» подарували для нашого дошкільного закладу бактерицидну лампу, а також безліч канцелярського приладдя для дітей. Дитина була в захваті, наприклад, вона маленька, але сама оця вся, ці діти, оце свято, ці гарні емоції, цей піднятий настрій. Вона маленька, але вона раділа, намагалася танцювати. З такими дружніми святами вихованці дитсадка не сумують. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.